Нові можливості для бізнесу. У Дніпрі на семінарі для підприємців обговорили зміни у системі ProZorro. 16 жовтня президент України Володимир Зеленський підписав нову редакцію закону про публічні закупівлі. Він набуде чинності за півроку. Документ передбачає запровадження персональної відповідальності за порушення у сфері закупівель, удосконалення механізму оскарження тендерів, гармонізацію з міжнародними стандартами. Зокрема, тепер у ProZorro постачальники зможуть виправити певні помилки у документації вже у процесі тендеру. Обов'язковими для конкурентного відбору стануть допорогові закупівлі, що йдуть за спрощеними процедурами. Державні підприємства також зможуть закуповувати товари до 200 тисяч гривень в електронному каталозі, по суті, онлайн-магазині. Наразі він уже працює у пілотному форматі. ProZorro Market, як на мій погляд, у нас значно зручніше, значно швидше, дає значно більшу гнучкість. Любий замовник буде бачити всі ціни. Якщо він хоче обрати саме дешеве, він зможе обрати саме дешеве, але він може обрати з усіх пропозицій, які буде бачити. Якщо він аргументовано бачить, що ця пропозиція йому підходить більше, у нього буде право обрати те, що він вважає за потрібне.